Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Рівненщині ДБР викрило канал незаконного вивезення військових із навчального центру. Організатором схеми виявився цивільний чоловік, який через родичів підшуковував охочих залишити службу. Він інструктував бійців, як непомітно вийти з полігону, після чого відвозив їх на автівці у безпечне місце. Свої послуги чоловік оцінював у 5 тисяч євро з людини. Схема діяла з кінця минулого року, а затримали організатора на гарячому під час чергової спроби вивезти дезертира. Наразі 2 військових та цивільного підозрюють у скоєнні злочину, їм загрожує до 12 років за ґратами. Слідчі також перевіряють, чи були причетні до втеч посадовці навчального центру. У Хмельницькому судитимуть місцевого жителя за торгівлю психотропами через закладки. Чоловіка затримали на гарячому, коли він розкладав чергову партію наркотиків у мікрорайонах міста. Під час обшуку правоохоронці вилучили 20 пакунків із забороненими речовинами. Ще частину знайшли у місцях, де зловмисник уже встиг залишити товар. Загалом у фігуранта вилучили майже 30 грамів психотропів. Наразі обвинувальний акт уже скерували до суду, а сам чоловік перебуває під вартою. На Хмельниччині судитимуть чоловіка, через якого від алкогольного отруєння загинула 9-річна дитина. Трагедія сталася наприкінці січня у Красилівській громаді. Слідчі встановили, що хлопчик прийшов у гості до 55-річного сусіда, де вони разом вживали спиртне. Після цього господар залишив дитину саму. Хлопчик намагався дійти додому, проте за 200 метрів від будинку знепритомнів, впав на сніг та помер. Окрім залишення дитини у небезпеці, чоловіка звинувачують і у зберіганні наркотиків, які знайшли у його оселі. Тепер сусідові загрожує до 8 років ув'язнення. На Рівненщині екоінспектори оштрафували палія сухої трави. Порушника виявили під час рейду у Млинівській громаді Дубенського району. Чоловік спалював сухостій на сільськогосподарських землях поблизу лісу. На місці події фахівці склали адмінпротокол, який передбачає грошовий штраф. В екологічній інспекції наголошують, що такі перевірки на території Рівненщини та Хмельниччини триватимуть і надалі, аби запобігти масштабним пожежам в екосистемах. Громади Рівненщини поступово завершують опалювальний сезон. Рішення про відключення тепла вже прийняли в обласному центрі. В інших населених пунктах процес триватиме поетапно. За словами заступниці голови облдержадміністрації Людмили Шатковської, попри ворожі атаки, енергосистема області відпрацювала стабільно. Тепло отримували всі жителі будинків та об'єкти інфраструктури. Паралельно в області вже почали підготовку до наступної зими. Затверджено план стійкості, який передбачає захист об'єктів та встановлення резервних джерел живлення. Водночас на державному рівні вирішується питання боргів теплоенерго, щоб через різницю у тарифах з підприємств не стягували штрафи. А на Хмельниччині поки не планують завершувати опалювальний сезон. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін після засідання профільного штабу. Попри те, що у сусідніх регіонах уже почали відключати тепло, на Хмельниччині котельні працюватимуть і надалі через прогнозоване похолодання. Наразі підприємства Теплокомуненерго працюють у гнучкому режимі. Залежно від погоди вони регулюють подачу тепла або тимчасово призупиняють роботу об'єктів. В адміністрації зазначають, що паливом та теплом наразі забезпечені усі будинки та соціальні заклади області. У Нетішині відбудеться відкритий кубок з кросфіту серед військових та ветеранів. Змагання під назвою «Міць нескорених» пройдуть цієї суботи, 28 березня, і будуть приурочені до Дня Національної гвардії України. Учасники змагатимуться в індивідуальному заліку з жиму лежачи, греблі та вправи з гирями. Організатори зазначають, що захід спрямований на фізичну та психологічну реабілітацію ветеранів та підтримку адаптивного спорту. Початок змагань о 9 ранку на території управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. І радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції в межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.